8 жовтня у санктуарії Рудецької Божої Матері на Львівщині відбувся з'їзд троянд живого розарію. Урочисто святу месу очолив отець-декан Марек Ніджвєцький. Зустріч розпочалася молитвою святого розарія з процесією до 5 вівтарів. Після неї була конференція та молитва годин на честь непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії. Віряни спільно випрошували за заступництвом Пресвятої Діви Марії перемогу для України, якнайшвидше закінчення війни і настання миру. На завершення святої меси отець Яцек Хвалігура передав відзнаки львівського митрополита членам живого розарію, які відзначилися ревною молитвою та служінням у своїх парафіяльних спільнотах. Цього року 8 осіб удостоїлися подяки архієпископа Мячеслава Мокшицького за щоденну молитву та поширення святого розарію з парафії Львова, Самбора та Жовкви. Бєжче і єдзьче з цього всі, хто є Бовєм тіло моє, które za was będzie wydane. Błogosławieństwami obdarzyła Panno Święta.